Вітаю вас! Ви дивитесь новини на Суспільному, у студії Дар'я Янушкевич. Зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови складають сьогодні на Чернігівщині. Всього в області на цей предмет зареєструвались понад 2200 людей. Працюють 9 пунктів тестування – 6 у Чернігові та 3 у Ніжні. Про це сказала завідувачка відділу обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Інна Кузьменко. Один з пунктів тестування розташований в 19-й школі у Чернігові. На ЗНО є письмова частина та аудіювання. Інструкторка Юлія Костюченко розкаже, яку техніку для цього використовують. Колонки, програвач. У нас проходило пробне тестування цього року. В школі ми проходили з ось такими теж акустичними системами. Зручно було. Вони, до речі, дуже зручні в використанні, дуже легко. Зауважень, до речі, правда, не було. Трошки недостатньо техніки ось такої, тому використовуються ноутбуки і колонки. Колонки в цьому році нові у нас, вони хороші, перевіряли, гарну якість звуку видають. Перед початком тестування інструктори перевіряють якість звуку. Цьогоріч тестування проходить з 11 предметів – 30 травня з фізики, історія України 4 червня. Результати ЗНО з усіх предметів учасники дізнаються до 25 червня на своїх інформаційних сторінках на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Більше про те, як складали ЗНО з англійської мови на Чернігівщині, ми розкажемо вам у наступному випуску новин. Рибалку, який провалився під кригу 9 березня біля села Авдіївка Куликівського району, знайшли. Рятувальники дістали тіло чоловіка вчора біля села Боромики Чернігівського району. Місцевий рибалка знайшов тіло на Десні та повідомив про це рятувальників. Про це ЮА Чернігів сказав речник управління ДСНС в області Олександр Івченко. Рятувальники за допомогою гумового човна дістали з води та достали на берег тіло чоловічої стати. Як з'ясувалося, ним виявився 68-річний мешканець обласного центру, який провалився під кригу та потонув ще 9 березня на річці Десна поблизу села Авдіївка Куликівського району. Нагадаємо, 9 березня рибалити біля села Авдіївка поїхали четверо чоловіків. Троє з них того дня провалилися під кригу. Одному чоловіку вдалося врятуватися, двоє потонули. Ремонт каналізаційного самопливного колектора мають розпочати сьогодні на вулиці Глібова у Чернігові. Його діаметр – 70 сантиметрів. Учора його розкопали. Дорога там перекрита до 31 травня – від перехрестя з вулицею Красносільського до перехрестя з вулицею Костромською. Про це нам сказав прес-секретар Чернігівводоканалу Ігор Грищенко. Рішення про перекриття виконкомом міськради прийняв 16 травня. Скільки триватиме ремонт та скільки грошей витратять на нього – дивіться у вечірньому випуску новин. На стадіоні «Юність» у Чернігові завершується чемпіонат області з футболу серед команд дівчат. Гравчині розділили на дві групи – ті, яким 9-10 років, та ті, яким 11-12. Ти хочеш пробратися між ними? Винос! Винос! Стася, встрічай! Помагай їм! До нас приїхали сьогодні команди міста Городня, Прилуцького району, Коробського району. Звісно, не одна команда з міста Чернігова. Також Бахмацький район у нас є. Вони грають два тайми по 15 хвилин з перервою 5 хвилин. Єдина відмінність, що у старших дівчат більше поле, як ми бачимо, і гравців, звичайно, більше – 8+1. А маленькі грають на четверті поля, і склад команди – 5+1. Із найкращих гравчин 9-10 років сформують збірну команду, яка представить область на чемпіонаті України 30 червня. Як пройшли змагання, дивіться у наступному випуску новин о 17:00. На все добре!